poznaliśmy się w szkole przez taką jedną dziewczynę. No i się zaczęliśmy kolegować na początku, a później przyjaźnić. I później doszła Mira, no i Jarina. Dużo завжди допомагає, вона нас завжди підтримує. Показує, що є поляки, які ну, дійсно люблять і відносяться до українців якби з повагою. Моя мама акцептує то і мій тата, і моя вся родина. Później ja je uczyłam niektórych słów i zapamiętały. My ją też uczyły ukraińskiej mowy. Dobry dzień. Polonice. Powodzenia. Więc mnie nazywa ty Nina i tyle. Ale staraj się uczyć polską mowę, żeby bliżej rozumieć Ninę i przyjść do samego polskiego. Мені подобається, що вона до нас нормально ставиться. Так. І як вона ставиться, як вона з нами розмовляє. Так, то в Мірі мені подобається те, що вона є така смішна, наставлена якби на все. Са такі акції, що як я плачу, то Соня теж плаче втеди. А мені ще в Соні подобається те, що вона є така опікунча, а Варіні, що є мила.